почну з того, що я також вважаю, що спорт не може бути поза політикою, тим більше на Олімпійських іграх. На всіх змаганнях міжнародних, серйозних, коли виграє якась представниця якоїсь країни, піднімається прапор державний і грається гімн держави. Тому не можна говорити, що спорт поза політикою. Це, я вважаю, неправильний підхід. Це перше. А друге, якщо ви почали з таких філософських речей, то я також перейду на більш стратегічні речі, ніж оця фотографія з Ярославою. А справа в тому, що, на жаль, до сих пір більшість населення України по духу своєму малороси. І я тут з вами погоджуюся. Але хто винен в цьому? В цьому винна малоросійська влада, яка вже 30 років у нас є в країні. Тому що саме влада виховує оцей дух, про який ви говорите, через виховання, через навчання в школі, через навчання в університеті, через фільми, через кіно, через пісні і так далі, і тому подібне. Тому в оцій ситуації треба звинувачувати не Ярославу Могучих, а треба звинувачувати нашу владу, яка довела країну до цього моменту, що немає в наших представниках на міжнародній арені, не тільки в спорті, до речі, не тільки в спорті. Тобто проблема стратегічна і проблема на рівні влади, на рівні освіти, на рівні культури. От треба про це говорити, а не цькувати молоду дівчину, якій 19 років, і вона виборола медаль для нашої країни. Я якраз згодна. Бачите, ми до того і вернулися, що оцей український дух треба виховувати, що в музикантів, цей український дух треба виховувати, що в спортсменів, в даному випадку це спортсмени. Цей український дух треба виховувати в українських громадян, але, на жаль, на законодавчому рівні, як я вже сказала, так. У нас вилучене поняття навчально-виховний процес, як було раніше, а став тільки освітній процес. Наші освітні заклади надають освітні послуги, тобто знання. А виховання – це ставлення. Виховання – це емоційний інтелект. А у нас увесь наголос освітньої вертикалі зроблений на розумовий інтелект. А це різні речі – емоційний, розумовий інтелект. Ну і, власне, от виховання у нас не відбувається. Тут винна влада. Попередня, до речі, влада вилучила виховання із усього освітнього процесу. Винна ця влада, яка продовжує не виховувати. Але я вважаю, що треба робити зауваження і отаким спортсменкам. Так, їй 19 років, вона молода, але й не два рочки, не 5 рочків і не 10 рочків. Це людина, яка ходить на вибори. Це громадянка, яка бере участь в долі своєї країни, виявляючи свій вибір і обираючи депутатів, президента. Тому, вибачте, це вже зрілий вибір і зріла людина, не дивлячись на те, що у неї 19 років і це молода дівчина. Вона повинна ще займатися самовихованням, самоосвітою. І це означає, що вона цим не займається, бо не читає, не цікавиться. Це вже інше питання. Бачите, ми все ж таки сказали, що першочергово це має бути політика держави, а особливо в плані освіти, яка допоможе нівелювати такі моменти в наступному, майбутньому нашому. Пане Ігорю, ви згодні, так? Я з цим повністю згоден. От пані Лариса зачепила також стратегічну річ. Я вважаю, що дійсно наша молодь є несвідомою, особливо там 18-19 років. І я як політик вважаю, що треба піднімати ценз, коли можна голосувати до 21 року. Тому що дійсно 18-19, навіть 20 років, ці діти, я їх вважаю ще дітьми, вони є несвідомими, вони є незрілими, політично незрілими. Вони не можуть свідомо обирати владу в країні. Хай вони мене простять, я їх захищаю, але в цьому плані я з вами повністю погоджуюся.